Зробіть свято Великодня смачним та яскравим. У цьому вам допоможуть поради хмельницьких майстрів. Натхнення та ідеї створення надзвичайних писанок шукала Юлія Фоміних. Для створення оригінальних великодніх шедеврів потрібен гарний настрій та трішечки натхнення. А далі можна задіяти будь-яку дрібничку, навіть серветки, каже майстриня Оксана Цимбалюк. Мій творчий напрямок – це ветеранка. Але зазвичай, коли йде Пасха, всі готуються до Пасхи. Зазвичай ми робимо шкрябанки. Саме простіше і саме головне задоволення, тому що його робиш і не знаєш, яким воно вийде. Але ми не забуваємо також про декоративне писанкарство. Відповідно, сьогодні ми робимо майстер-клас по декоративному писанкарству. Береться зразу цікаві серветки, береться головне цікаво їх, відповідно, скручується і відповідно приклеюється. Сабіна розповідає, щороку до Великодня малює писанки. Проста, але оригінальна ідея майстрині дівчинці сподобалась. Ми беремо кусочки серветки і згортаємо їх. Це щоб вийшла така от стрічка. А потім ми їх будемо клеїти. Свій великодній шедевр старанно створює і Едуард. У нас сьогодні тут вчаться, як робити декоративні писанки. Це традиційний обряд до Великодня. А ось маленька Настуся до Великодня підготувала свою художню виставку. Можливо, один з цих малюнків з'явиться на пасхальних писанках. Я готуюся з бабусею пекти паски, розкрашувати писанки. Ось скрапанки. Перед Великоднем відкривається моя виставка. Мені найбільше мені подобається малювати це фарбами, бо вони дуже яскраві. Надихнути хмельничан на творчість допоможе писанковий дивосвіт, що розмістився у стінах бібліотеки імені Шевченка. Пані Наталя каже, цьогоріч виставка дивує різноманіттям незвичайних способів створення великодніх писанок. Ми представляємо на нашій виставці роботи з фонду нашої бібліотеки. На виставці ми можемо побачити і писанки, і крапанки, і дряпанки. Такі нетрадиційні писанки, які виконані у стилі печворко чи у стилі квілінга. За порцією натхнення усіх хмельничан запрошують до бібліотеки. А ще спеціально до Великодня тут проводять майстер-класи. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини ТВ7+.